Життя складне, і в ньому бувають різні двіжі. Якщо сильно напнутись, можна заробити грижу. Вмикай свою макітру і слідкуй за язиком, щоб все було в порядку і не було стидно потом. Вже 10 років з братаном ми читаємо реп. За цей період часу полетіло багато щелеп. В темі тільки свої і тільки перевірені. Інші просто не вірю, я знаю, це просто в гірі. Багато вже пішло від нас, їх не пошкодував час. Але лишилися ті, кому дорожчий рубас. Бики завжди серед нас, і це хуйовий розклад. Та завдяки таким кадрам видно, хто ворог, хто брат. Все в акурат, димить робочий апарат. Запис триває, брат по кружкам чайок розливає. В усіх є голова, і кожен про це добре знає. Але, на жаль, не кожен її вмикає. Вмикайте голову свою, яка лежить на плечах. Вона для того, щоб думати, а не шапку таскать. Вмикайте голову свою, яку тримають плечі. Учені думали, це корисно, до речі. Вмикайте голову свою, яка лежить на плечах. Вона для того, щоб думати, а не шапку таскать. Вмикайте голову свою, яку тримають плечі. Учені думали, це корисно, до речі. Серйозні теми я вливаю, стільки з братами, життям перевіреними мужиками, які за себе все рішають самі, які чаю піхануть на яму. Життя ламає, з банди нас осталось мало. Всі знали, що таке буває. Наша дорога, це біг не без перешкод. Хтось перепригнув, а хто в'їбався лоб в лоб. Порвав живот і не виліз тягла. А в кого просто кишка танка. Жму руку братку, предложу чайку. Пропустим по одній, подолью знов кип'ятку. Обсудим ділешки і тямки на перспективу. Прокрутиться так, щоб мінімум грубої сили. Йоу, частіше вмикай голову. Одне із двох, мізки або кослобову. Вмикайте голову свою, яка лежить на плечах. Вона для того, щоб думати, а не шапку таскать. Вмикайте голову свою, яку тримають плечі. Учені до.